Разом із керівництвом району голова облдержадміністрації побував у селах Гуштин, Бурдяківці, Цигани. Поспілкувався із сільськими головами, мешканцями населених пунктів, провів нараду з фахівцями, задіяними до ліквідації наслідків негоди. Так, у селі Цигани сильний вітер з дощем частково пошкодив покрівлі 30 житлових будинків, повалив 35 дерев. У Бурдяківцях пошкоджено 6 житлових будинків, вимито водою 2 кілометри дороги, повалено 50 дерев. У Гуштині повалено 30 дерев. Ряд сіл залишились без електропостачання і телефонного зв'язку. За добу енергопостачання відновили, електроопори, які повалив вітер, встановили на місце, розчистили дороги від зламаних дерев, завезли матеріали для ремонту пошкоджених ділянок доріг, вирішили питання заміни шиферу на покрівлях житлових будинків та об'єктах соціальної сфери, які пошкодила негода. Валентин Хоптян зауважує, усе силами районної влади. Треба сказати, що влада району сьогодні, голова районної державної адміністрації, і тут сьогодні з нами керівники присутні, перший заступник голови адміністрації, люди досвідчені, досвідчені фахівці, люди державні, вони мобілізували всю команду, і начальника РС, і дорожну службу, і знову центр зайнятості, підключили сусідні сільські ради, допомогли там, де потрібно було, понаводили порядок на дорогах. Сьогодні можна сказати, що у всіх селах за сутку повністю підключено, колби поставлені на місце, провода підключені, світло горить. Це досить нормально. Самі ж мешканці сіл і районне керівництво розповіли, аби оперативно подолати наслідки стихії, роботи розпочинали у досвіта і працювали до ночі. Дякують усім, хто їм посприяв у цьому.